Як я зазначив раніше, необхідно час на навчання пілотів, необхідний час на розбудову усієї логістичної складової та забезпечення тієї логічної складової, яку ще необхідно створити. І, власне, тому це займає час, тому завжди будуть посилання на те, що необхідно навчити пілотів, необхідно розбудувати цю логістику. І, власне, тому це так довго. Але ми мали це зробити ще минулого року. Ми не можемо більше зволікати, та маємо це робити вже зараз. Польща та Словаччина може надати Міг-29, але цього недостатньо.